І замах на Трампа зараз детально проаналізуємо з новим гостем нашого етеру. Це Антон Кучухідзе, політолог міжнародних і співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна». Вітаємо, Антоне. Вітаємо. Вітаю вас. Отже, Антоне, що це було? Замах на Трампа? Які будуть наслідки? Які будуть політичні розстановки сил надалі? Хто отримав врешті від цього замаху політичні дивіденди? Тому що я вже чула тезу про те, що стріляли в Трампа, а поцілили все ж таки в Байдена, в його політичні рейтинги. Насправді треба бути дуже обережним з аналізом якраз таки рейтингів, тому що буквально вчора десь 9 служб проводили якраз дослідження, і там є випадки, наприклад, опитування Reuters, опитування ще деяких видань, де, наприклад, є рівність у відсотках між двома кандидатами, і це фактично на піку якраз таки інформаційної активності щодо нападу на Трампа. Є два, за 14 липня є два дослідження, які показали плюс 6 на користь Трампа, невелике зростання, а так в цілому, в середньому різниця в рейтингах залишилась плюс 2, плюс 3 на користь Трампа. Є один рейтинг, згідно з яким якраз таки Байден виграє плюс 2%. Тобто до чого я все веду? Що якогось шаленого стрибка в рейтингах наразі немає. Треба ж розуміти, що і президент Байден адекватно відреагував на ситуацію, яка трапилась. А по-друге, скажімо так, 60-70% опитувань, які зараз в США проводяться, вони показують перевагу кандидата Трампа якраз таки в, скажімо, відсотку, який можливий до змін. Тобто 2-3% соціології – це завжди, знаєте, похибка, яка може бути як в одну, так і в іншу сторону. Тому я би не казав, що відбувається якесь надзвичайне зростання рейтингу Трампа. Так, зараз в нього, навколо нього багато медійної активності, це правда, тим паче, що там публічні особи його команди, політологи, експерти, ну, хто якось дотичні до виборчої кампанії, коментує якраз такі політичні події в Сполучених Штатах Америки, дійсно багато говорять, що він герой, що ось кандидат витримав такий напад, і фактично він вже переміг. Але ця технологія може зіграти поганий жарт зі штабом Трампа, тому їм не треба збавляти обертів, це не означає там переможного квитка, треба ще допрацювати, як мінімум там 4-5 місяців. Ось тому я думаю, що все попереду, не все так однозначно, як дуже багато медіа на заході теж написали. Тому давайте обережно аналізувати, як рейтинг буде зростати. Ось, і я думаю, що боротьба буде ще запеклішою, якраз таки чим скажем, ближче до так званих конвенцій партій, тобто до з'їздів, де офіційно оберуть висуванців на посаду кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки, і чим ближче до дня голосування, все жорсткіше і все активніше буде робота двох штабів. Пане Антоне, от ви згадали про реакцію теперішнього президента США Джо Байдена. Він фактично одразу сказав про те, що він засуджує ось такі насильницькі дії і каже, що все має вирішуватися голосуванням, так, політичною волею народу в першу чергу. І от серед його тез було те, що потрібно зараз нам всім збавити градус ось цієї напруги, який виник у суспільстві через якраз таки замах на кандидата у президенти Дональда Трампа. Він засудив насилля та закликав американців до згуртованості. Заявив, що всі гострі політичні розбіжності мають долатися виборами, а не зброєю. Це от була пряма цитата. Якщо розбирати його позицію, наскільки вона може бути сприйнята населенням? І от що ви думаєте з цього приводу? Я думаю, що однозначно населення, неважливо, це прихильники республіканців чи прихильники демократів, все ж таки адекватно сприймуть позицію діючого президента Сполучених Штатів Америки, бо в нього теж була така фраза під час виступу про те, що
політична сцена не повинна перетворюватись у фактичне поле бою. Тому ті цінності, про які казав президент Байден, вони відповідають, скажімо, тим цінностям, в які вірить більшість населення Сполучених Штатів Америки, і тим доктринальним основам, на яких будується в широкому сенсі цього слова вертикаль влади в цій державі. Тому однозначно, що перетворювати виборчу кампанію там в перестрілку, це не піде ні на користь нікому, а насамперед це не піде на користь Сполученим Штатам Америки, які все ж таки позиціонують себе як держава, де діє верховенство права, за будь-яке правопорушення будь-який громадянин несе відповідальність, а по-друге, ця держава позиціонує себе як один з найефективніших прикладів демократії і більш того, не просто демократії як сучасної політичної системи, а ще й демократії, яка має дуже багато елементів з точки зору політичних традицій. Особливо під час якраз таки системи виборів ці традиції в них збережені з 18 століття. Тому я думаю, що цей заклик, він якраз таки буде позитивно сприйнятий серед різних електоральних груп. Угу. Словацькому прем'єру Роберту Фіцову здалися схожими сценарії замаху на Дональда Трампа і на нього самого. Понад те, він сказав, що це точна копія. Антоне, чи є схожість, чи можна проводити якісь паралелі? Ну, однозначно сказати, там, з точки зору розслідування і кримінальних проваджень про схожість я не можу, тому що не маю доступу до матеріалів слідства в одному і в одній і іншій справі. Я можу казати за політичний аспект, останні 5 років політика в західних демократіях стала більш радикалізованою. І це тренд, який буде посилюватись з кожним роком, і до цього треба бути готовим. І, до речі, якщо ви звернули увагу під час нападу на кандидата Трампа, просто за, скажімо, масовою хвилею там підрахунку рейтингів і проголошування Трампа вже діючим президентом, була цікава думка одним з колоністів на Блумберзі, і він сказав про те, що а куди ж дивляться служби охорони? Тобто у кандидата Трампа ж він був президентом, і в нього є спецохорона, яка його охороняє, враховуючи його діяльність, медійність, його кандидатство, тобто це внутрішні закони Сполучених Штатів Америки, внутрішні правила і так далі. І питання було, а як ця вся система працює, якщо мають місце такі інциденти, напади. Тому це питання двох факторів. Перше, правоохоронні органи в західних демократіях мають розуміти, що відбулась тотальна радикалізація суспільного життя, радикалізується постійно, щоденно якраз таки настрої в цих суспільствах, відповідно під час політичних процесів відбуваються такі події. І друге – це підготовка фахівців, більший контроль заходів і так далі. Ось ці два розуміння цих двох факторів допоможе якраз таки в майбутньому не допускати таких випадків, коли атакують лідера держави чи лідера уряду. По-різному можна ставитись до різних політиків в Європі, але вбивство політика за політичну діяльність – це, скажімо, не є ознакою цивілізованості політичного процесу. Це повертає всіх в якісь там дуже древні часи, і нічого спільного з демократією немає. Тому я думаю, що всім сучасним демократіям треба якраз таки посилити контроль роботи правоохоронних органів і розуміти, що всередині в них так чи інакше кожен день відбувається радикалізація настроїв, і ці радикалізації дуже сильно сприяють соціальні мережі. Це так, абсолютно точно. І потім пам'ятаємо, що одразу після того, як вже ліквідували стрільця, то з'являлося і розсилився у соцмережах відео, де, ну,
схожий, принаймні, чоловік говорив, що так ви не того взяли, якби, і що все ще загроза вона присутня. Потім це спростували і сказали, що це якийсь інший блогер, але так, роль соцмереж, вона досить таки значна, тому що шороху свого воно все ж таки навело врешті. І от щодо самої події, от ви казали, що треба переглядати взагалі систему оборонних таких, так, безпекових заходів, тому що не знаю, як воно було насправді, але принаймні читав у соцмережах, знову ж таки, що люди попереджали і говорили там поліції, охороні про підозрілого чоловіка, але вони якось проігнорували ось це їхнє звернення, так? Чи може бути таке, що після таких випадків от ці всі заходи, вони будуть проводитися якось, ну, менш публічно, або принаймні не на відкритому повітрі, десь в спеціально підготовлених залах і тому подібне? Тому що зустрічатися з виборцями, ну, 100% треба, до виборів залишається кілька місяців, і чи може бути ось такий варіант? Ну, менше публічності не стане, тому що тоді втратиться сенс демократії і сенс якраз таки масштабності політичної діяльності. І попри всі ризики, якраз таки кандидати на ті чи інші посади не будуть себе обмежувати в цьому. Тут, знову ж таки, питання до правоохоронних органів, потрібна більша підготовка. Ну, якщо під час іноземних візитів лідерів урядів та держав там цілі квартали беруться під контроль якраз таки державою, представниками держави, яка приїздить до іншої держави, то що заважає під час таких масових великих політичних заходів брати більш масштабно локації під контроль і так далі? Тому тут, знаєте, знову ж таки питання до правоохоронних органів, як ви захищаєте одного з топ-кандидатів, який в майбутньому може стати президентом, а тим паче, що він вже був президентом Сполучених Штатів Америки, в нього має бути особлива система охорони, яка якби за документами і наче з присутності вона є, але все ж таки такий випадок трапився. Тому тут, вочевидь, заходи безпеки будуть посилені, але це не буде впливати на публічну діяльність. Я думаю, політиків, тому що як би ми не дивились, скільки б ми не, скажімо, приймали там рішення про посилення заходів безпеки і так далі, політика завжди це ризикована діяльність, тому що вона якраз таки пов'язана з тим, що ти маєш приймати рішення, які комусь однозначно не подобаються. І за рахунок інший фактор ризику – це масштабність. Ніхто не знає, як на тебе дивиться достеменно, там, що люди, наскільки негативно і агресивно налаштовані проти тебе. Тому ці всі речі, вони завжди будуть, були, і це є суть політики, що ти якраз таки дуже масштабну комунікацію ведеш щоденно. Тому я думаю, що якісь заходи ми побачимо публічно, я маю на увазі заходи безпеки під час виборчих перегонів Сполучених Штатів Америки, але зазвичай, як кажуть професіонали відповідних спецслужб, найкращі заходи ефективні проводяться тихо, без лишньої уваги. І, скажімо, до цього, я думаю, якраз таки штаби будуть іти. А взагалі, якщо коментувати цю ситуацію і казати про, скажімо, загальний контекст, то дуже влучно було сказано президентом України з цього приводу про те, що він сподівається, що Сполучені Штати Америки вийдуть сильнішими з цієї складної ситуації, яка склалася, і тут можна було б розширити цю тезу нашого президента, що всі західні демократії мають вийти сильнішими ось цієї епохи, яку вони фактично чомусь не помітили, епохи радикалізації суспільних відносин, суспільних комунікацій, політичних, економічних комунікацій і так далі. І тут це челендж, який стоїть перед всіма західними демократіями і який вимагає якраз таки більшої уваги, більшої поваги, більшої ефективності в забезпеченні якраз таки рівня цивільної безпеки і особливо рівня безпеки на масових заходах, адже в світі, окрім радикалізації просто
суспільних відносин через соцмережі дуже потужно розвиваються якраз такі терористичні загрози, міграційні нелегальні потоки стають не завжди контрольованими, інтеграція якраз таки сумнівних осіб в ті чи інші західні суспільства теж відбувається не завжди під контролем і так далі. І ще багато чинників збільшення розриву між багатими та бідними, там недостатня кількість робочих місць в тих чи інших державах, це завжди, скажімо, спонукає до радикалізації суспільно-політичних і економічних відносин, які можуть потім відображатися от таких радикальних діях, які ми бачили фактично там протягом 3-4 місяців останніх і в Словаччині, і в Сполучених Штатах Америки і так далі.